Де заправитись сьогодні? Ситуацію з наявністю пального на прилуцьких автозаправках станом на 16 травня коментує заступник міського голови Олександр Севенко. Посадовцями міської ради майже кожного ранку здійснюється інвентаризація наявності різних видів пального на автозаправочних станціях нашого міста і механізм їх реалізації. Чи це вільний продаж, чи по талонах, чи по картках. Так от, станом на 11 годину, на сьогодні, 16 травня, ситуація наступна. На заправці ВОК є у вільному продажі пальне бензин 95 за ціною 41 гривня 85 копійок, але обмеження в кількості на один автомобіль – це 20 літрів. На жаль, вільного продажу на інших автозаправочних станціях в місті Прилуки немає. Водночас придбати пальне мають змогу і водії спецтранспорту. По талонах для спецтранспорту придбати 92-й бензин і дизпаливо можна на автозаправочній станції АНП, та що знаходиться на виїзд із міста по вулиці Пирятинській. Також на автозаправках міста в наявності газ пропан і газ метан. Щодо газу пропану, хочеться сказати, що у вільному продажі є станом на ранок на газовій заправці по вулиці Пирятинській, це Пирятинська 115 біля території колишньої бази «Союз». А також, як говорять адміністратори, то після обіду даний вид палива буде у продажі за ціною 34 гривні 35 копійок на тій же самій заправці АНП по вулиці Пирятинській. І запрацювала метанова заправка, яка знаходиться на вулиці Пирятинській, на території АТП 17461. Там вартість даного виду палива 37 гривень. Тому сподіваємося, що ситуація буде і далі хоча б потроху покращуватись, і інвентаризацію і далі будемо проводити. Результати даного, так сказати, обстеження буде обов'язково розміщуватись на сайті, в телеграм-каналах і на наших телебаченнях. Водночас стабілізація ситуації з пальним – це питання часу, зазначає Олександр Севенко. Якщо брати ті виступи представників Кабінету міністрів, різного роду експертів в засобах масової інформації, які відслідковують майже кожен водій, кожен керівник підприємства, хочеться, є декілька точок зору. По-перше, це на цьому тижні, можливо, покращення ситуації, але це не призведе до зменшення черг. Максимальний термін – це через місяць-півтора щодо принаймні урегулювання ситуації. Ціна питання, тобто яка буде ціна вартості палива, це теж вона ще покамість відкрита. Це залежатиме від країни-експортеру, від механізму доставки, чи це буде автомобільний транспорт, чи залізничний, чи морський. Ну, побачимо, час покаже.